У сучасному світі людина не уявляє себе без музики, котра лунає всюди – з екранів телебачення, на радіохвилях, мереж інтернет, у плеєрах, приймачах, мобільних телефонах. Науковцями доведено, що звукові хвилі мають вплив на психіку, фізіологію, настрій та самопочуття людини. Більшість дітей та підлітків серед багатьох видів мистецтва віддають перевагу саме музиці. Але музику переважно слухають як фон, коли відпочивають або працюють, і тому не сприймають її повноцінно. Серед улюблених теперішніх мелодій – пісні, танцювальні ритми, мелодії творів композиторів, що звучать у сучасній обробці. Музика дає насолоду і відпочинок, навчає справжніх почуттів та завжди поряд. Вона об'єднує людей різних країн, континентів, наче у дзеркалі, відображаючи життя кожної людини. Чому її розуміють усі? Музика зрозуміла нам, бо близька до людської мови. Найдавніший музичний інструмент – людський голос. Музика розповідає про те, що хвилює кожного – почуття, емоції, взаємини з іншими людьми, красу навколишнього світу тощо. Проте не всі музичні твори довговічні. Наприклад, більшість сучасних пісень мають коротке життя. Їхня популярність швидко минає, і тільки справжні музичні шедеври продовжують звучати впродовж сторіч. Довершені музичні твори спонукають замислитися, відчути і зрозуміти те, що прагнув донести до нас композитор. Отже, шедевр у перекладі з французької означає «головний твір». Це довершений у своєму жанрі твір, що отримав захоплені відгуки критики за надзвичайну майстерність. Шедевром музики називають найкращий витвір музичного мистецтва. Розгляньте схеми. Поміркуйте, де ви маєте змогу чути музику.